all-time high. Anxiety is showing underneath my eyes. Watching as I let you take up all my time, just to do it over again. Drag me through the dirt, degrade me, mess things up and always blame me. Smile politely. Всім привіт, понеділок. Я, як завжди, сиджу і вчу верстку. Дуже мені подобається те, що я зараз роблю. Звичайно, хотілося б більше часу цьому приділяти, але трошки чогось не виходить. Мені останнім часом дуже важко вставати в 5:30. Я взагалі не можу себе підняти. Я все думаю, нічого, полежу. Сьогодні вихідний. І так, 2 дні підряд. Потім я себе переборю. Вчора малі викликали швидку допомогу, тому що прокинулося в неї одне око напухло і заплило повністю. Я ось тут покажу фоточку. Ми перелякалися. Мама, я не бачу. Викликали швидку, і поки вона їхала, в принципі, вона недовго їхала, тут, напевно, десь близько все знаходиться. Поки вона їхала, я дивлюсь, вона така активна, посміхається, температури немає. Думаю, це, напевно, просто хтось вкусив. У нас вікна відкриті, а сітка на них не висить. І ось ми вчора. Чоловік поїхав, купив сітку. Заклеювали вікна. Приїхала швидка, подивилася, сказала, що це просто, мабуть, там комар чи якась мошка вкусила. Вкололи дексаметазол, щось таке, проти алергії. І назначили пити ельцет. Вчора ми її дали і ще купили феністилгель, трошки помазали око, тому що через 2 години воно напряг цей спав, але такі почались якісь червоні полоси біля ока. Мабуть, вона кусив її, цей комар чи хто там. Ночі вона розчухала пальчиками, і в обід було таке відчуття, наче ми її побили. Тільки там синяки повинні бути, а в неї червоне око. Нікуди не виходили, не їздили гуляти, ні в парк, нікуди. Вийшли тут біля дому, погуляли трошки. Мультики, і біля неї цілий день. Тому що, страшно, дуже страшно. Добре, що це нічого критичного, і просто потрібно наблюдати за нею. А ще я читаю, нарешті. Внизу, або якщо я забуду внизу додати в описі, то на каналі, в описі каналу буде посилання на Goodreads. Якщо я правильно це кажу, сайт там, де я відмічаю, які книжки я читаю, які прочитала. Я дуже рада, що я знайшла нарешті, віднайшла для себе якісь книжки, які мені цікаво читати. Я читаю, коли в мене є час, намагаюсь частіше. Хочу за цей рік прочитати 48 книжок, поки що я прочитала 10-11. Була велика перерва, але я сподіваюся, що я вас дожену. Я так в минулому, мабуть, році прочитувала, і в позаминулому році прочитувала 48 книжок, навіть трошки більше.
Але на той час я відмічала це в лайфлібі, а зараз я, коротше, з усіх російських сайтів я повидалялась. Або просто туди не заходжу. Тому освоюю тепер Goodreads і там буду відмічати книжки, які читаю. Так що, якщо вам цікаво, якщо ви користуєтесь Goodreads, будь ласка, подивіться, що читаю я, можливо, вам щось сподобається. Я взагалі люблю такі якісь трилери, вбивства, розслідування. А ще читаю про Другу світову на злобу дня, так скажемо. Такі справи. Буду продовжувати вчитися, розбиратися, що тут за чим. Побачимось ще обов'язково, почуємось. Сейчас мы тебе пополам. Пополам. Опа. Очень вкусно. Голки. Нет. Он голки. Нет. Он голки. Сладкий. Он сладкий. Да, сладкий. Он вкусный. Как конфета. Конфета. Ешь. Time high, anxiety is showing underneath my eyes. Watching as I let you take up all my time, just to do it over again. Drag me through the dirt, degrade me, mess things up and always blame me. Добрий ранок. Хочу сьогодні
що ще, не знаю, поверстаю, можливо, трошки, можливо, піду почитаю книжку. І... О, добре. Я ще, якщо буду лягтись, давно ще встановила собі таймер в VS Code, який показує, скільки я працюю в програмі. І я собі поставила, ну, щоб я працювала годину кожен день. Але, звичайно, в мене це не виходить, я або взагалі не відкриваю цей VS Code, або в мене там доходить до там, 58 хвилин, 48, а до години не доходило. Це зараз я молодець. І в Твіттері з'явиться, що я працювала години, більше години. За планом, хочу дочитати сьогодні книжку «13 причин чому». Там залишилось щось 20 сторінок або 10. До речі, я вчора подивилася, всього за цей рік прочитала 10 книжок, тому ще 38 попереду. Ось, і ще сьогодні у нас гуманітарка, але тепер ми всі приходимо, нам видають номерочки, і ми за цими номерочками приходимо в чергу. Це набагато швидше. Минулого тижня я отримала гуманітарку за 20 хвилин, і це ще взагалі нереально. Ти приходиш, і ми прийшли... десь в 2.30, мені здається, і було попереду там чоловік 10 максимум, там мені взагалі здається, що всього людей 10 стояло, і ми дуже швидко отримали цю гуманітарку, і ну, деяких товарів, деяких продуктів не було, їх замінили, але не критично. Класно, швидко, не потрібно йти туди, я не знаю, в 5 вставати. Ну, всі ми знаємо, є відео. Правильно, я не завжди розумію, куди показати. Є відео, де, мабуть, тут. Відео, де я їду, стою в черзі або йду. А сьогодні ще 23 число, день Харкова, який обстрілюють кожного божого дня. А завтра День Незалежності. Сьогодні ми будемо мінімум виходити кудись у людні місця. Так як сьогодні і день Харкова, і день прапора, ми вирішили не ризикувати. І будемо 2 дні десь недалеко від дому. Опа! Їду за гуманітаркою. Чекала, поки мені зателефонують. Мені зателефонували, коли вже всі зайшли. Ну нічого. Там тільки прокладки і памперси. Тому я думаю, ще щось мені залишиться. Так, нам дали цілу пачку памперсів, п'ятірка. Я сподіваюся, що воно на нас налізе. І прокладки. А ще дали в паучі такий йогурт, смузі. Ну, як завжди. Нічого нового. Забігла в магазин, купила воду. Лимонним соком і три морозива.
Бо дуже жарко. Тетя Литоч. Їду до своїх на майданчик дитячий, бо йому морозиво. А чоловікові скоро вже працювати. Він, мабуть, піде, та й ми, мабуть, підемо. Тому що дуже спекотно сьогодні. Останні теплі дні. Time high, anxiety is showing underneath my eyes. Watching as I let you take up all my time, just to do it over again. It's better off this way. You barely hear much anyway. Besides, I learned to love the space. Pants off in the kitchen, making a mess of things. I can't, so I eat up everything. You can't judge what you don't see, what you don't see, what you don't see. Хорошо. Пошли, ручки вышли.